Доброго ранку, вітаємо на другому дні нашої міжнародної експертної панелі. Рада представити учасників першої сесії, яка називається «Інституції багатства територій». Хочу привітати нашого шановного виступаючого, професора Родрігеса Позе. Доброго ранку, професор. Професор Родріге Позер є професором з економічної географії Лондонської школи економіки, редактором економічної географії, брав участь у Європейській асоціації науковій, був віцепрезидентом у ній. Він має більше 150 опублікованих робіт, і його сфера інтересів безумовно йде широко, але включає міжнародний регіональний розвиток, економічний розвиток тощо. І він періодично дає консультативну допомогу Європейській комісії, деяким іншим міжнародним інституціям. У 2018 році він отримав нагороду регіональної наукового розвитку від Європейської наукової асоціації. Це лише частина його регалій. Нам дуже приємно мати його сьогодні як в якості виступаючого. Дуже дякуємо за участь у нашому заході сьогодні. І ми радістю будемо чекати на вашу презентацію, яка, наскільки розумію, стосується впливу, які інституції мають на розвиток. І перш ніж розпочати, я хотіла б дати інформацію по сесії. Вона 40 хвилин маємо на всю сесію, дуже жорсткі рамки часові. На виступ саме 30 хвилин у вас буде, і у нас решта часу залишиться на запитання. Будь ласка, запитання можна подавати через чат у Фейсбуці, на Снапчаті, враховуючи обмеженість часу, я заздалегідь хочу вибачитися, якщо ми не зможемо відповісти на всі сьогоднішні запитання ваші. Ми також підготували опитування, таке онлайн-опитування, і ви бачите код, QR-код для участі в опитуванні на екрані. Для цього треба відсканувати цей QR-код, ввести код конференції, і далі вас перенаправить за посиланням на сайт для голосування. І метою цього буде відповідь на запитання, що саме мають розвивати українські громади, європейські громади, освіта, стосунки з урядом, співпраця, то, що там ви побачите, перелік позицій. І зараз дозвольте передати слово професору Родрігесу Позе для презентації, будь ласка. Дуже дякую, Ангеліки. Мені дуже приємно бути сьогодні з вами. Я зніму з вашого дозволу навушники, щоб не чути переклад. Мені приємно бути з вами. Я б хотів би приїхати до Києва, але через пандемію, на жаль, це неможливо. І сьогодні ми будемо говорити про роль інституцій у розвитку територій і як це впливає на шанси громад стати заможними. Всі, хто займається розвитком економічним регіональному рівні, хто займається розвитком громад, стикаються з певними проблемами. І ці проблеми, як правило, пов'язані із розумінням тенденцій і змін, які впливають на розвиток. Є деякі фундаментальних таких моментів. Якщо говорити про працевлаштування, ми маємо виходити з кількості робочих місць, перспектив, з умов розвитку економіки. До останнього часу ці завдання можна було вирішувати відносно легко.
коли простіше було будувати просто більше потягів, кращі літаки, більше доріг тощо. Можна було вкладати у людський капітал, вдосконалити, прокращувати освіту. Зараз питання людського виміру, людського фактору стають дедалі більш важливими рушіями економіки. І саме вони зараз виходять наперед. Ото знак запитання, яке я поставив, він відображає також ті речі, на які ми ще маємо знайти відповіді. Ми бачимо, що обсяг інформації, який ми отримуємо, збільшується, наші можливості збільшуються, але знову ж таки традиційні фактори дещо нам заважають. Стандартні фактори пояснюють дедалі менше і дедалі гірше потреби і реалії економічного розвитку сьогодні. Виникає певний парадокс. Нам треба шукати нові можливості і нажові описи. Як це впливає на нашу політику? Ми маємо визначити, чому та політика, яку ми намагалися якомога краще виконувати, впроваджувати останні 50, 60, 70 років, зараз дедалі гірше працює з кожним днем. І якщо говорити, наприклад, про Європу і про регіональні виміри Європи, ми маємо фонд згуртованості, який покликаний сприяти регіональному розвитку, і це потребує оновлення політики. Європейський Союз дедалі активніше працює над цим, щоб ефективніше використовувати фонд згуртованості. Але це теж непросто. Ось декілька прикладів. Наприклад, в Іспанії можна багато прикладів знайти, в Португалії є дуже багато інфраструктурних об'єктів, які з'явилися завдяки інфраструктурному фонду згуртованості. У нас з'являються найкращі, мабуть, приклади автошляхів сучасних, залізниць тощо. Але попри всі ці зусилля, ми бачимо, що це не допомагає ані Іспанії, ані Португалії забезпечити той економічний темп економічного зростання, який необхідний. Тому ми бачимо, що сучасний аеропорт напівпорожній, сучасні залізничні шляхи, вони майже не використовуються. Чудові новітні автобуси не перевозять досить пасажирів. Ми маємо аеропорту Ciudad Real, який, вартість якого більше мільярда євро коштувала, він фактично здатен генерувати абсолютно дрібні гроші, буквально які обраховуються десятками тисяч євро. Тобто виникає проблема великих інвестицій і дуже малих результатів. Можна на інші країни подивитися, скажімо, на Італію чи Грецію, які принаймні стільки ж, якщо не більше, вклали в розвиток інфраструктури. На Португалію можна подивитися. Вони багато вклали у ті зміни, які відбуваються. Як це можна пояснити? Як на це реагувати? Рівень пояснень значно нижчий у цьому випадку. І це пояснює, чому той знак запитання, яке ставлю, він лише збільшується у часі. Це має стосунок до ролі інституцій. Якщо подивимося на інституції, ми побачимо чимало факторів, які впливають. Це може бути і питання верховенства права,
як працює судова система, комерційні арбітражні суди. Це питання ефективності урядових структур, їхня здатність розробляти і впроваджувати політику, прозорість, підзвітність держави перед населенням, рівні корупції, наскільки глибоко проникла корупція у певні частини країни і уряду. Все це залежить. Ми бачимо достатньо розмаїті інституційні у країнах Євросоюзу, зокрема, але не лише там, звісно. Ми вже давно знали, що якість уряду і рівень корупції є значно вищим у інших, в одних частинах світу і меншим в інших, але ми не знали точно, як це можна виміряти. Тим часом за останні три десятиліття ця тема значного розвитку дістала. І очевидно, можна вже зараз говорити, що є інституційний фактор, який визначає ситуацію, наприклад, з корупцією. Якщо подивимося на карту, ми побачимо, що тут відображається якість інституцій, виміряна за результатами опитування, яке було проведено Готембергським університетом. І це відповідає інформації у різних звітах про результати виконання політики згуртованості в Євросоюзі. Ми бачимо, що йдеться не лише про поділ між північю і півднем. Маємо приклади чудових інституцій на півдні. При тому, що, звісно, на півночі, північній Європі, в більшості Німеччини, вони дуже сильні, так само. Гірша у якості інституції ми зустрічаємо не лише на у Східній Європі, але і на Південному Сході Європи. І це може бути і бідніші країни півдня, такі як Болгарія, це може бути Італія з її Калабрією, наприклад, це може бути Румунія. Між цими найгіршими, умовно кажучи, гравцями маємо таке ядро Європи, Німеччина, Бельгія, Франція, з деяким погіршенням у випадку Іспанії. Є країни Центральної Східної Європи, від Естонії до Словенії, де якісь інституції нижче середньої, але значно краще, ніж де-інде у Південній Італії, Болгарії чи Румунії. Ми бачимо, як у часовому вимірі це змінюється. Бачимо, як відрізняються карти за 9-й рік, 13-й, 17-й рік. Це пов'язано з змінами щодо рівня стабільності. Ми бачимо розриви між якістю інституцій на півдні Італії, частинах Італії інших. І ми бачимо, що ці розриви дуже серйозні, майже на рівні того, що спостерігається між частинами ЄС. І ми бачимо більш-менш стабільні країни на кшталт Естонії і країни, де якісь інституції погіршуються із часом, такі як Іспанія, наприклад, де колір темнішим стає. Можемо подивитися на дані вимірювань проведених деінде у світі, від Китаю до Африки. Вже питання, якщо включити в це рівняння інституції, якщо включити в питання розробки політики інституції, як ми можемо визначити вплив, що вони мають? Результати аналізу показують, що наслідки якості інституцій можуть спричиняти до значної результативності, наприклад, відсутність ефективного урядування може впливати на спроможність територій, регіонів, громад, міст. Це прямий вплив, можуть бути і непрямі впливи. Це йдеться про вплив на деякі політики, на інноваційну політику тощо. І за останні кілька хвилин я вам хочу показати зв'язок між цими прямими і непрямими наслідками.
І хочу ось що зазначити, що це, по-перше, це на великій кількості даних засновано, це не просто якісь там міркування, це ґрунтується на цифрах. І от давайте почнемо із результатів публічної політики. Якщо у вас є інституції певного рівня якості, відповідно, ви маєте дещо кращі інвестиції у людський капітал, у економіку, в інновацію. Гіршої якості інституції призводять до зменшення інвестицій. Не лише за обсягами, але й за якістю. У ці три сфери, які я назвав. Це ті сфери, які визначають економічний розвиток. Якщо інституції краще, і політика там відповідно краще, у вас є можливість вести вперед, виходити на більш високі рівні створення робочих місць нових, забезпечення економічного розвитку більш можливо. В інакшому випадку ви отримуєте гірші показники. А є ще інша інформація. Якщо ми подивимося на виконання політики згуртованості в ЄС, можна побачити, що в деяких випадках за якості інституції належної можна отримати кращі результати розвитку. Давайте подивимося на розподіл даних на цьому графіку. Ми бачимо, що у більшості регіонів ЄС вони отримують відносно невеликі гроші, але завдяки якості інституції у них там десь приблизно 80-150 показник подушової добавки такої грошової. Black bars at the bottom, 80 euros per capita per year. Ми бачимо, що, наприклад, сірі криві унизу графіку додання оцих 80 євро на душу населення з фонду згуртованості трохи підвищує рівень економічного розвитку. Але є певна межа, після якої росту не відбувається. Наприклад, по досягненні суми 120 євро на душу населення стимул до зростання припиняється. І це пояснюється якістю інституцій. Тобто без покращення інституцій ви не отримаєте більшого результату за більше гроші. Якщо все це звести докупи, можна все представити у вигляді таких результатів. І тут важливо розуміти, що якщо ЄС хоче забезпечити економічний рост за умови додання додаткових коштів більше 80 євро на душу населення, треба враховувати і якість урядування, якість урядових інституцій. І за належної якості вдається за тих самих обсягів фінансування отримати утричі більше ефективності, ніж за умови збільшення коштів зі старими інституціями. І якщо говорити про будь-які інвестиції, власне, які виходять за рамку 120 євро на душу населення на рік, можна певністю сказати, що це не дасть результатів у перерізі ЄС. Жодних результатів, якщо це не супроводжуватиметься активними заходами по підвищенню якості інституцій, боротьби з корупцією, забезпеченням більшої підзвітності, прозорості і верховенства права. Теоретично можна досягти певних результатів, збільшуючи фінансування, але, власне, ті самі результати можна отримати за рахунок покращення інституту, за значно менших обсягів фінансування. But of course there are not just impacts in terms of economic. Йдеться і не лише про результативність і вплив на економічне зростання. Йдеться, зокрема, і про ринок праці, про інноваційність. За належних інституцій у вас підвищуються шанси створення нових робочих місць.
У вас є більше шансів, щоб ця робота була передбачала участь кваліфікованих людей, давала стабільні умови працевлаштування за низької якості інституцій. По-перше, ви менше робочих місць створюєте, і потім ці робочі місця будуть для менш кваліфікованої робочої сили, вони не будуть настільки забезпеченими, стабільними. І це буде призводити, зокрема, до збільшення періодів безробіття і до поганих робіт для людей з низькою кваліфікацією. Якщо говорити про непрямі результати, неналежної якості інституції, урядування на регіональному місцевому рівні, безумовно, мають вплив. Давайте подивимося на інноваційну політику у сфері інновацій. Це те, що зараз популярно у всьому світі. І ми знаємо, що у деяких частинах світу це відбувається значно складніше. Це, можливо, пов'язано з певними факторами, наприклад, вартістю робочої сили. Сили відповідно більшою необхідністю уваги до інноваційної політики. На цьому графіку ми бачимо співвідношення між якістю урядування і кількістю нових патентних заявок. І що ми бачимо? Ми бачимо досить простий розподіл. І якщо ви ведете перед за якістю уряду і урядування, чи якщо ви маєте найгірші показники, відповідно, ви попадаєте у ті чи інші квартилі. І там нема що багато говорити. Але дуже важливими є результати для ситуації, де питання якості визначаються на рівні середнього перерізу даних, там 40-60-80%, а там зміни в урядуванні значно підвищують рівень інноваційності. Я говорив про приклад Португалії, Іспанії на початку. Ще раз хочу сказати, слабкі інституції, значить, загалом слабкий уряд. І це призводить до проблем помітності для людей, якості для людей. Якщо ми беремо великі інфраструктурні проекти, автошляхів тощо, то ефективне урядування, ефективні інституції роблять ці проекти можливими і більш ефективними. Якщо ж ви просто робите це для того, щоб цією мішурою забезпечити собі результати на виборах, такий великий проєкт, він трохи щось покаже за певний час, а потім він стане обузою. Ми виявили, що менш розвинені регіони за відносно доброї якості інституції, вони також будують автошляхи, автомагістралі, але при цьому вони розвивають додаткову дорожню місцеву інфраструктуру, і це вони роблять ефективніше за більше провінцій, якісь там з не такими, не такої якості інституціями, і це мене додатково, до речі, сприяють і новим робочим місцям. Залежно від рівня розвитку регіонів, ви можете отримати різні економічні наслідки. Давайте поділимо Європу з регіонами на групу регіонів з низьким рівнем доходів. Це прикордонні території з Україною, з Білорусією. Вони відносно незаможні в європейському контексті, хоча дуже активно розвиваються. У цих країнах ми бачимо традиційну мікс політики щодо інфраструктури, інвестицій, інновацій, робочих місць. І там все це працює відносно непогано. При цьому зберігається можливість як інноваційного розвитку, так і інвестування у традиційні фактори економічного зростання для того, щоб забезпечити загальний рівень. Натомість, якщо подивимося на регіони Півдня Європи, ми побачимо, що там темпи зростання дуже малі, хоча рівень доходів вищий.
порівняно зі Сходом Європи. Але там ми на півдні бачимо дуже невеликі темпи зростання. Ми бачимо, що навіть більше капіталовкладення не дає повернення інвестицій на тому рівні, як на східних кордонах ЄС. І це пов'язано з якістю інституції, можливістю чи або навіть речі сказати неможливістю впливати на розвиток людського капіталу. Є певні рівні розвитку, які є відносно високими порівняно з деякими іншими регіонами ЄС. Але ми бачимо, що ці регіони є заморожені у часі, і цю проблему годі вирішити просто новими вливаннями грошей через вузькі місця інфраструктурні, пов'язані із інституційною неспроможністю. Давайте подивимося, що це значить для України. Ми говоримо про країну з багатьма проблемами, які ми вже бачили у деяких менш розвинених регіонах східної частини ЄС. У випадку України, власне, повсюди майже, де не досить розвинена країна, ми бачимо нагальну проблему поставити інституцію в центр стратегії економічного розвитку. Тому абсолютно необхідно працювати над якістю інституцій, над розбудовою довіри до них. І виникає питання, як можна підвищити якість місцевих інституцій, підвищити рівень якість урядування, як побороти корупцію, підвищити верховенство права і зробити дієвими інституційні урядові структури, самоврядувальні структури на місцевому рівні. Виникає знову ж таки необхідність підвищення підзвітності цих структур перед людьми, для людей. І другий фактор, який також важливий, це розуміння важливості якості інституцій, їхнього впливу на економічний розвиток. Підвищуючи якість інституцій, ви, ймовірно, покращите і можливості створення робочих місць, і підвищити темпи економічного зростання, і вплинете позитивно на інші фактори, які впливають на добробут українців у майбутньому. Цей добробут підвищить і рівень здоров'я, і сталий розвиток забезпечить, екологію допоможе зберігати. Це, зрештою, створить таку добру опірність негативним факторам, щоб було краще, можливо, реагувати на кризові ситуації на кшталт кризи з COVID-19. Ще одне завдання щодо інституцій. Краще визначення ролі формальних і неформальних інституцій. Тут треба розуміти, що всі ці фактори супроводжуються супутніми інституційними такими моментами, які теж впливають на економічний розвиток. Це питання довіри, відкритості, розмаїття, здатності формувати консенсус для залучення інвестиційного капіталу, для налаштування міст Київ. Також треба краще розуміти механізми, як це все працює. Нам треба розуміти, що в них крутиться, як вони працюють, як ми отримаємо результати або не отримаємо їх. І таким чином ми краще розумітимемо, які умови ми повинні створювати, чи треба нам забезпечити підготовку держслужбовців, чи треба нам розвивати цифрові технології, елементи, які сприятимуть покращенню ефективності урядування, щоб це стало помітним. Це, до речі, підвищить довіру до системи і забезпечить більші темпи розвитку. І зробивши ці кроки, ви перейдете до потреб покращення політики відповідно. Це знову ж таки створить передумову для розвитку країни, її території.
Це не лише Україна стосується, це і переважною частиною Європи і світу, зрештою, стосується. Якщо ви хочете зростати, якщо хочете, щоб це відбувалося у сталий спосіб, з можливістю протистояти кризам, безумовно, треба зосередити увагу на інституційному вимірі і розуміння необхідно, що саме через підвищення якості інституцій ми можемо закласти підвалини більш сталого ефективного майбутнього. І сподякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ви уподобали презентацію мою. Буду радий відповісти на будь-які запитання. Дуже дякую, пане професор, за дуже інформаційно насичену, цікаву презентацію. Коли ми думаємо про розвиток, ми переважно бачимо якісь такі очевидні дуже речі, людський капітал, інвестиції тощо. Але після вашої презентації мені стало зрозуміло, що є інші обставини, які треба враховувати, такі як роль інституції, ті дані, які ви показали нам, за що ми вдячні. Вони дійсно свідчать про велику роботу пророблено, і безумовно вони підтверджують необхідність дивитися на роль інституцій, щоб отримати бажані результати і рухатися вперед. І я хочу пару запитань поставити вам. Ми отримали кілька запитань, я лише одне задаю. Коли ми говоримо про вплив якості інституцій на економічний розвиток регіонів, рівень прозорості, підзвітності, верховенства права і боротьби з корупцією, головне запитання, де нам починати, щоб це все почало працювати? Це все взаємопов'язане, дуже непросто визначити, що має бути першим, чи ефективність, чи підзвітність. Все треба робити одночасно. І якщо ми не зможемо підвищити ефективність уряду, інституцій урядових, то оті позиції, які ми говоримо, ефективність, прозорість, боротьба з корупцією, підзвітність, ви це не досягнете. Тобто воно певним чином пов'язане. Треба все брати одразу і починати виконувати. Просто потроху виконувати маленькими кроками. Задля досягнення бажаного результату, досягнення вищого рівня. І це призведе, зрештою, до кращих інституцій і дасть ті результати, які ви назвали. Знову ж таки скажу, що не можна визначити якусь там окрему сферу, як боротьба з корупцією чи що. Треба рухатися у всіх напрямках з інституційної, економічної точки зору. Believe in the last minute that we still have. За ті останні хвилини, що ми ще маємо, хотілося б, можливо, подивитися, чи є інші питання. Маємо, здається. І запитання від аудиторії, знову ж таки, що мають розвивати громади, інституції України. Йдеться про результати опитування щодо пріоритетності напрямків розвитку на рівні громад, інституційного розвитку громад, який проходив онлайн. І зараз маємо можливість ознайомитися з результатами. І, пане професоре, що ви думаєте про ці результати? Я думаю, що люди починають розуміти, що дійсно інституції є абсолютно засадничим фактором розвитку. І, безумовно, питання грошей, інвестицій, розвитку людського капіталу, то, що є пріоритетними. Я вважаю, що усі фактори, які присутні, є абсолютно необхідними, засадничими для того, щоб забезпечити розвиток. Вам потрібні сильні інституції для можливості співпраці для того, щоб це було. Звісно, для цього потрібні інвестиції, гроші, кращі освітні системи, краще підвищення розвитку навичок.
І знову ж таки, це пов'язано. Кращі навички, краща освіта залучать більше інвестицій. І це буде добре сприяти на підвищення якісь інституцій, в свою чергу. Все-таки закликав би поставити інституції на один щабель з людським капіталом, інноваціями, іншими позиціями, які забезпечують економічний розвиток. Саме це забезпечить вам відчуття і фактичне знаходження на правильному шляху до розвитку і сталості в ваших громадах. Я думаю, що саме цим шляхом маєте Україну. Дякую, пане професоре. На цьому дозвольте передати слово назад Євгену. Ми завершимо нашу сесію. Дуже дякую. Мені було дуже приємно брати участь у цьому. Буду працювати з вами далі до кінця конференції.